Українські військові адміністрації на деокупованих нещодавно територіях запрацюють за тиждень-два. У цьому переконаний представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський. Нині визволені міста і села спецслужби зачищають від місцевих посіпак ворожої армії, колаборантів і зрадників. А вже після проведеної роботи повноцінно запрацюють військові адміністрації. Тим часом ЗСУ продовжують звільняти від російських злочинців Луганщину, Херсонщину, Донеччину та Харківщину. Про нові визволення землі, взяття ЗСУ укріпрайону Москва та помсту ворога ракетами у хроніці 201-го дня опору повномасштабному російському вторгненню від Ганни Рибалки. Найтяжчі дві години з усіх за час контрнаступу ЗСУ. Так українські військові змальовують взяття одного з трьох потужних укріпрайонів ворога на півночі Харківщини під назвою Москва. Звідти окупантів прогнали перед визволенням Балаклії, Ізюма та Куп'янська. Розповіді воїнів опублікував головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Сама важка була частина – це іменно це взяття Москви. Ми зараз знаходимося на так званій позиції Москва. Це був лівий фланг орків, який прикривав все угруповання, яке знаходилось в Щурівці, в Новій Гусарівці і в Береку. Їх була головна задача – це не пустити нас за річку Сіверський Донець, щоб ми не перерізали дорогу логістичного забезпечення. Це Балаклія, Савинці, Ізюм. Бій був запеклим. Працювали гранатомети і стрілецька зброя. Якщо можна рахувати 150 метрів бою, можна і сказати, що це був ближній бій. Завершили вони безславно, тому що ниряли в річку Сіверський Донець, русські своїх не бросають. Так от вони їх бросили всіх. Армія загарбників втратила віру в перемогу. Командування ворога на Харківщині накивало п'ятами. А тих рашистів, які намагалися втекти, накрив благодатний вогонь ЗСУ. Про це Службі безпеки розповів один із полонених рашистів і порадив росіянам здаватися. Ми ж, не розтірявшися, зібрали колону і видвинули в сторону Шевченкова. На нас перехватили і колону зажгли. Я здався в плен. Хто не здався в плен, вони погибли. Із цього я советую всім воєнослужащим Росії здаватися в плен. ЗСУ йдуть у контрнаступ не лише на Харківщині. Село Богородичне біля Святогірська, що на Донеччині, під цілковитим контролем України. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ. Воїни 80-ї бригади змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дійти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Героям слава! Після полудня понеділка з'являється поки що неофіційна інформація про деокупацію Святогірська. Журналіст Андрій Цаплієнко опублікував світлину з синьо-жовтим стягом на будівлі міської ради Святогірська. Фото з нацгвардійцем Віталієм Марківим у звільненому місті на Донеччині також оприлюднив журналіст Левко Стек. ЗСУ йдуть у контрнаступ і на Луганщині. Про визволені населені пункти натякнув голова військової адміністрації Сергій Гайдай. Він не назвав, звідки саме наші військові вже вигнали російську армію. Однак запевнив, після остаточної деокупації лиману на Донеччині естафету переймає Луганщина. Всі вже розуміють, що найближчим часом Збройні сили України почнуть вже повномасштабну деокупацію нашої території, наших населених пунктів. В деяких населених пунктах йде зараз зачистка, тому не хотілося б зашкодити просто якраз нашим військовим. Але можу сказати, що як тільки закінчиться звільнення лиману, то через річку на іншому березі вже починається Луганська область, Сватово, Кремінна, Рубіжна. Тим часом на півдні України наші військові визволили від окупантів щонайменше 5 населених пунктів Херсонщини та близько 500 квадратних кілометрів нашої землі. Про це повідомила речниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Наші успіхи протягом останніх 2 тижнів досить переконливі. Ми просунулись на різних ділянках від 4 до кількох десятків кілометрів.
маємо звільнені площі близько 500 квадратних кілометрів. І можемо проголосити, що населені пункти Херсонщини, Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок і Миролюбівка на сьогодні вже звільнені і повністю під українським прапором. Там зачищена територія і зараз тривають ще додаткові заходи. А тікаючи з Херсонщини, російські так звані вояки нишпорять по хатах і цуплять одяг у цивільних, кажуть в Русі Опору Південь. Таким чином горе-окупанти хочуть не лише підготуватися до втечі, а й у разі неминучого краху здатися полон ЗСУ під час деокупації регіону. Тим часом херсонці, попри репресії, які чинить ворог, в очікуванні наших військових. Мене звати Аліна, я мешканка району ХБК. Знайте, Херсон – це Україна. А поки херсонці в очікуванні очищення від триколорів, землі, що вже звільнені від окупації, зачищають від колаборантів. А от українські військові адміністрації на нещодавно деокупованих територіях зможуть запрацювати через тиждень-два, переконаний представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський. Як тільки буде забезпечено безпеку місцевого населення, тобто будуть проведені органами сектору безпеки і оборони зачистки і на тих територіях, які донедавна були тимчасово окупованими, не залишиться військовослужбовців країни-окупанта, одразу вже почнуть діяти органи державної влади України. Тобто це наступить дуже швидко, я думаю, протягом наступних там одного-двох тижнів ми вже побачимо функціонування на території, які були звільнені, повноцінних військових адміністрацій. Щоб помститися нашим військовим за успіхи на Харківщині, ворог не припиняє терористичні дії. Минулої доби окупанти випустили 12 ракет. 9 із них збила наше ППО. Цілями ракет морського і повітряного базування «Калібр» та «Х-101» були об'єкти критичної інфраструктури. Це зображається. Це зображається. Пуск! Але наші військові вміють давати гідну відсіч загарбнику. За добу знищили ще 300 окупантів, ліквідували ще майже 1,5 десятка танків, 23 одиниці бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем та 1 безпілотник. Визволення української землі триває. Рибалка, 5-й канал.